Нещодавно на базі навчально-виховного комплексу «Спеціалізована загальноосвітня школа «Ліцей Успіх» відбулось навчання другої літньої управлінської школи Асоціації керівників інноваційних закладів освіти Хмельницької області. Тема, яка піднімалась освітянами, стосувалась готовності керівників шкіл до управління в умовах інноваційних змін. Присутні провідні спеціалісти Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти консультували присутніх з таких важливих питань, як підготовка керівників шкіл до виконання нових ролей в умовах концептуального представлення нової української школи. Говорили про важливість впровадження авторської школи в Україні як провісника нової української школи. У свою чергу, директор ліцею «Успіх», презентуючи роботу очолюваного закладу присутнім, розпочала з короткого екскурсу в історію його становлення, яка, на переконання Інни Зайонц, буде успішною тоді, коли колектив, батьки, учні у тісній співпраці будуть іти одним шляхом. На сьогоднішній день можу сказати, що ми на правильному шляху, бо кроки, які ми здійснюємо, нам подобаються. І коли я дивлюся відповідь на запитання, що таке успіх в цілому, успіх кожної конкретної особистості, то чим більше я бачу і розумію, тим більше розумію, що не розумію нічого. Бо успіх у нас у кожного свій. Ми різні. І тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що вкликаючи і тішачись від того, що ми різні, ми зможемо досягти цього успіху. Сьогодні ліцей «Успіх» має заслужений авторитет, який створюють високопрофесійні досвідчені педагоги і їх вихованці, для навчання, самореалізації яких у закладі створено всі умови. Тож директор із задоволенням розповідала не лише про концепцію створення і реалізацію успішного освітнього простору ліцею «Успіх», а й про особисті досягнення педагогів і учнів, яких завдяки вдалому поєднанню всіх факторів вдалося досягти. Того дня окремо презентували себе і самі вихованці ліцею. Лідери Асоціації дитячих ініціатив детально розказали про особливості своєї роботи. Затим на гостей чекав приємний сюрприз від учасників хору «Веселі дзвіночки», керівником якого є вчитель початкових класів Інна Трочук. На тому офіційна частина була завершена і гостей було запрошено на ознайомчу екскурсію навчально-виховним комплексом «Спеціалізована загальноосвітня школа «Ліцей Успіх», в ході якої присутні побачили цікаві і різнопланові експозиції двох музеїв школи. Зразкового музею інформації з його роботою присутніх знайомила особисто керівник Галина Білецька. Їй допомагали учні закладу. Та зразкового музею українознавства – керівник Людмила Потаковська, який вразив своєю самобутністю, а коротка театралізована постановка учнів, їх запальний спів ще більше посилили враження від почутого і побаченого. На завершення оглядової екскурсії закладом присутні завітали ще до кімнати відпочинку, яка облаштована для найменших школярів, хто залишається на групу продовженого дня, ігрової зали та в лабораторію відкриттів «Пізнайко», яку із задоволенням відвідують молодші школярі, а при потребі успішно презентують її роботу.